Інформаційний день в ефірі 5-го. Поки Верховна Рада продовжує розглядати низку правок до Виборчого кодексу, до речі, десь стається 157-му почали розглядати, загалом їх 4,5 тисячі. Голова Верховної Ради Андрій Парубій закликає депутатів працювати більш інтенсивно, тому що всього 3 тижні пленарних залишилось до депутатських канікул. Ми, власне, ми ще не знаємо, коли насправді будуть вибори до Верховної Ради, чи дочасні 21 липня, чи, можливо, уже восени. Президент України повторно надіслав народним депутатам подання на зняття з посади міністра закордонних справ і призначення на цю посаду Вадима Перестайка, а також зняття з посади генерального прокурора Юрія Луценко. Ну і в Раді активно обговорюють питання або застосувати схему ad hoc, тобто вийти з розгляду виборчого кодексу і ухвалити кадрові пропозиції президента, або зробити взагалі позачергове засідання. Поки що ні до чого не домовилися. Бачимо виступи народних депутатів. Якщо бачимо Олександра Черненка, це означає, що продовжують парламентарі розглядати правки до виборчого кодексу. Обов'язково повернемося до цієї теми. Нагадую, що сьогодні другий день закордонного візиту Володимира Зеленського. Сьогодні він відвідає Німеччину, зустрінеться з Ангелою Меркель. Десь за 20 хвилин ми покажемо цю зустріч, а о 14:25 буде прес-конференція, теж будемо транслювати її наживо. А ми почнемо розглядати справи церковні, тому що 20 червня почесний патріарх Філарет скликає собор, який він називає помісним собором Української православної церкви Київського патріархату. Це все в лапках. Планується провести це в Володимирському соборі. Є навіть документи, які розсилає запрошення, які розсилаються від імені Філарета. Вони розсилаються от і на паперах, і смс-ками. Ну і на цьому соборі, як відомо, Філарет хоче відродити скасований, ліквідований УПЦ КП. Андрій Юраш, директор департаменту у справах релігії Міністерства культури України, у нас в гостях. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо з того, по-перше, такі пропозиції, запрошення розсилаються лише, наскільки я розумію, священникам київським. Це перше. Друге, тут їх лякають, якщо вони не з'являться на цей так званий собор, то у них ледь не відберуть парафії. З юридичної точки зору, що це буде за зібрання, як воно буде називатися, і чи буде воно якусь юридичну силу мати? Ну, от бачите, ви самі сказали, помісний собор. Помісний собор, так званий, є, помісний. Є навіть питання щодо самого терміну, як його називати. Помісний собор відбувається тоді, згідно статуту вже Православної церкви України або Української православної церкви, помісної церкви. Це тоді відбувається, коли є легітимна процедура обрання делегатів від усіх єпархіальних утворень цієї церкви. А ви кажете, і це абсолютно відповідає дійсності, що насправді основу учасників цього зібрання у Володимирському соборі мають стати священники переважно київських парафій, якщо їх там взагалі буде, я думаю, що їх буде дуже мало. За моєю інформацією, наприклад, під час останньої зустрічі, яку проводив патріарх, він одночасно є і єпархіальним архієреєм міста Києва, тобто Київської єпархії міської, викликавши настоятелів храмів, то фактично тільки від 3 настоятелів він отримав 100% схвалення своїх дій. А це з майже 70-80 парафій, які є в Києві, які монастирів, парафій, інших. Тобто, я думаю, що це буде дуже невелика за чисельністю зібрання. Воно не може називатися в жодному випадку помісним, бо помісний собор, по-перше, скликає предстоятель церкви, є процедура обрання, і воно є репрезентативним. Насправді, це буде зібрання невеликої групи духовенства. Допускаю, що там буде кілька єпископів, не з України, а з-за кордону. Ті, що традиційно приїжджають на запрошення до його святості патріарха Філарета. І це буде фактично ініціювання, ну так би мовити, нової структури, яка об'єднана навколо фігури патріарха Філарета. От давайте розберемося теж, продовжуємо розбиратися в поняттях. Що таке теж з юридичної чи з церковної точки зору почесний патріарх? Які він має функції, повноваження і юридичний статус? Ну, знову ж таки, дуже і складне, і просте питання одночасно, бо в статуті такого поняття немає, почесний патріарх. Але я думаю, що воно би могло бути введено і в статут навіть церкви, якби патріарх Філарет вирішив саме обрати цю модель,
модель, яка була прийнятна абсолютно для всіх, для єпископату, для духовенства, для вірних Православної Церкви України. Тобто всі прекрасно усвідомлюють, що патріарх Філарет зробив дуже багато для помісної церкви. Він її хресний батько, він є організатор дуже багатьох заходів і акцій, які фактично легітимізували цю церкву і вивели її на теперішній рівень, що на основі колишньої ліквідованої в грудні минулого року УПЦ Київського патріархату було де-факто засновано нову церкву, Православну Церкву України. Отже, зважаючи на ці всі заслуги, всі були і погоджувалися, що патріарх Філарет повинен мати окремий статус із таким титулом. Для цього треба було провести певні узгоджувальні процедури, напевно, скликати собор помісний, бо на соборі в грудні цього не було введено. Для того, щоб змінити статут церкви, треба помісний собор. І, власне, якби протягом року патріарх Філарет був у органічному діалозі із предстоятелем, виробили цю модель, я думаю, нікого не було б сумнівів, що на наступному помісному соборі, який би скликав предстоятель, блаженніший Епіфаній, то це було вирішено і терміни були б всі зняті. На даний момент всі оперують цим терміном почесний патріарх. Насправді це неформально існуючий термін, який не був закріплений, умовно кажучи, канонічно, юрисдикційно, юридично. Він просто діяв у середовищі тих, хто складав помісну українську церкву, як форма вияву особливої шани і подяки патріарху за те все, що ним було зроблено. До речі, в церковній традиції це дуже важливий момент, коли церковний народ де-факто чогось хоче і визнає на рівні свого уявлення, на рівні церковного якогось бачення, як це діяти, потім церква це затверджує. Але, наприклад, великий жаль, патріарх вирішив не чекати помісного легітимного собору, він почав діяти, і засновувати нову релігійну структуру. Тому ми поки що ж він, очевидно, є в складі помісної української церкви, і базуючись на тих самих аргументах, які я вище згадував, всі далі його називають почесний патріарх. От буде це зібрання, називаємо його так, 20 червня, подивимося, хто туди прибуде. Умовно, що почесний патріарх заявить там, що створює якусь, чи відроджує УПЦКП, чи створює якусь нову структуру. Далі, от створив він, заявив, що є така структура, потрібно ж її реєструвати, наскільки я розумію, в Міністерстві юстиції. Як взагалі це далі буде відбуватися? Все правильно, крім останньої, не в Міністерстві юстиції. По-перше, взагалі всі релігійні організації завжди реєструвалися в Міністерстві культури України. І це принциповий момент, а в січні, 17 січня цього року були прийняті доповнення до двох законів, в тому числі про державну реєстрацію, згідно з якими, якщо до січня цього року Міністерство культури реєстрували тільки статути, а потім уже зареєстрованим державою статутом представник церковної організації йшов до державного реєстратора і він вводив його у державний єдиний реєстр, то тепер навіть функції державного реєстратора передані або центральному органу, тобто тому ж самому Міністерству культури, безпосередньо нашому департаменту у справах релігій та національностей, яке дві ці процедури вирішує самостійно. Тобто реєструє статут, а потім вводить в реєстр. Якщо йде мова про громади, то тепер вони в обласних державних адміністраціях також вирішуються обласними адміністраціями, а не державними реєстраторами, як було раніше. Патріарх Філарет говорить, що Київський патріархат нібито існує, і насправді це є форма підтвердження його існування. Це не відповідає дійсності. Багато разів про це вже говорилося. Я можу повторити про те, що 15 грудня був помісний собор, на якому були всі без винятку єпископи колишньої УПЦ Київського патріархату на чолі з самим Святішим Патріархом. Були всі єпископи Автокефальної церкви і два єпископа від Московського патріархату. Було утворено єдину помісну церкву. І перед цим відбулися помісні собори за участю всіх єпископів, без винятку Київського патріархату і Автокефальної церкви. Ці документи всім були опубліковані про те, що вони ліквідовують
попередні свої структури, відповідно КП і УАПЦ, і повністю входять до складу нової церкви. Тобто в канонічному, в церковному сенсі церква УПЦ КП перестала існувати 15 грудня минулого року. В юридичному плані вона перестала існувати 30 січня цього року, коли в Міністерстві культури України, нашому департаменті, було уневажнено попередній наказ про реєстрацію взяття до відома статуту УПЦ КП і зареєстровано новий статут Православної Церкви України. Тому від 30 січня ми взагалі не можемо жодним чином говорити. Що тут є один момент, який дуже часто показують, чи свідомо маніпулюють, чи від незнання просто нюансів. У державному реєстрі залишається одна релігійна організація із такою назвою – Київська патріархія Української православної церкви Київського патріархату. Це колишній центр. Але це не церква як структура, яка об'єднує тисячі парафій. Це одна релігійна організація, одна релігійна структура, яка колись до грудня минулого року представляла цю церкву, яка згідно з рішенням собору грудневого увійшла в склад помісної церкви, зберігаючи стару назву, і яка зараз перебуває як одна із 7 тисяч інших релігійних організацій у складі Української православної церкви, Православної церкви України. А її не можна перейменувати, щоб не було от різних читань, власне, і ось цих от маніпуляцій? Правильно. Абсолютно правильне і логічне вас запитання. Звичайно, її можна або ліквідувати, її можуть перейменувати. Але чому цього не робили? Цього не робили тільки з поваги до самого патріарха Філарета. Всі прекрасно розуміли, що він є керівник згідно державного реєстру, і відповідно добровільно він не хотів, він це відразу говорив, що він не хоче ліквідовувати цю одну релігійну організацію. Для того, щоб зробити будь-яку реорганізацію чи зміну назви, потрібно це зробити або добровільно, або в судовому порядку. Ну, і я думаю, що це був ще один дуже важливий вияв поваги до патріарха з боку і предстоятеля Блаженнішого Епіфанія, і з боку церковного загалу, які просто не хотіли створювати жодних незручностей, складностей для самого патріарха. А вийшло, що насправді цим окремі представники скористалися і запустили різного роду маніпуляції. До речі, ви згадували про ліквідацію УПЦ КП в грудні 2018 року. Давайте подивимось, тому що Православна Церква України якраз нещодавно оприлюднила це відео, нагадуючи, як відбувалася ліквідація. Припинити діяльність релігійної організації Української Православної Церкви Київського патріархату шляхом об'єднання та приєднання до утворення Православної Церкви. Припинити статут, припинити діяльність і весь перечень того, що нам положено. Не буду вам зачитувати. Всі за. Не всі за, я проти. Давайте подивимось церемонію зустрічі Ангели Меркель та Володимира Зеленського. Він пробув сьогодні в Німеччину. Потім повернемося до інформаційного дня. Подивилися церемонію зустрічі канцлера Німеччини Ангели Меркель та президента України Володимира Зеленського. Нагадаю, що за годину, 14:35, планується прес-конференція. Вони спільно вийдуть до преси. Обов'язково п'ятий канал буде транслювати наживо. Будемо слухати заяви цих двох лідерів. Продовжуємо розмову. Пане Андрію, нагадали саму ліквідацію, от, власне, і для нас, для наших глядачів, ну і, напевно, для почесного патріарха. І весь цей час, коли були такі от незрозумілі рухи з боку Філарета, та, тому що до нього ж прибували в травні представники Вселенського патріархату. Та, наче прийшла гарна зустріч. Він сам в Фейсбуці написав, що тепла, конструктивна зустріч. Всі подумали, що насправді всі проблеми вже вирішились. І знову ось цей от собор. І багато хто питає у священнослужителів, чи не думають вони, що, можливо, Філарет свідомо чи несвідомо грає на руку Москви. От давайте послухаємо представника отця Зорю. Він давав інтерв'ю п'ятому каналу. От що він сказав на цю тему. Посилилися впливи в цій ситуації з боку Росії. Почали діяти зсередини і знаючи болючі точки для патріарха.
через деяких людей почали просто йому подавати думки, бо я абсолютно переконаний, і тут треба чітко розуміти, патріарх не працює в інтересах Москви. І те, що він робить, він думає, що він таким чином рятує єдність і ідентичність Української церкви. Але, на жаль, те його бачення, яке він озвучує, воно дуже далеке від реальності. От на підтвердження, власне, цих слів, зараз процитую самого Філарета, сьогодні він поспілкувався з журналістами і сказав таке: «Не називайте Православну церкву України канонічною церквою, не стверджуйте неправду, вона не визнана іншими церквами канонічною, а визнана тільки одним Вселенським патріархом. Томос має за назвою, а за змістом вона не автокефальна, і канонічною церквою ПЦУ не визнають 13 помісних церков». Таке каже, вона канонічна, коли з митрополитом Епіфанії ніхто не служить, крім Вселенського патріарха. Що думаєте? Ну, бачите, досить така трагічна, як на мене, ця сьогоднішня заява патріарха Філарета. Трагічна в чому, що він ретранслює, це вже питання, хоче він чи не хоче, свідомо чи не свідомо, він повторює, тиражує головні фейки Московського патріархату щодо помісної Української церкви. Натомість я абсолютно солідаризуюся з точкою зору владики Євстратія, який охарактеризував цю ситуацію. І працює чи не працює, я не хочу гадати. Але те, що оце розділення, воно буде на руку ворогам помісної Української церкви, тобто де-факто воно буде працювати для зміцнення московської ідентичності, це є абсолютно очевидно, і тут не треба багато чого гадати. До речі, в цьому ж контексті можна ще й пригадати також дуже трагічну річ, яка, слава Богу, швидко зійшла. Це події кінця листопада, перших днів грудня 2017 року, коли патріарх Філарет написав листа до московського патріарха. Зараз чомусь ця тема призабулася, але тоді з подачі, аж через Америку, від глави російської зарубіжної церкви, яка є в складі московського патріархату, через окремих священників з Києва до патріарха зайшли із ідеєю написати лист до Москви і, мовляв, Москва зніме з нього анафему і дуже швидко визнає помісну церкву. Звичайно, це абсолютний фейк. І коли насправді це все зробив Вселенський патріарх, по-перше, знято анафему із самого патріарха Філарета і визнано в чинному сані весь єпископат і все духовенство українських церков і автокефальної церкви Київського патріархату. Тобто, і якщо навіть сам патріарх каже, що блаженніший Епіфаній служить із Вселенським патріархом, то що ще треба для визнання? Вибачте, Вселенський патріарх за статусом є першим серед рівних. Він є духовний батько і неформальний лідер всього православного світу. Звичайно, він зробив акт визнання тим, що він служить. І я переконаний, цього року ми вже будемо мати наступні етапи визнання з боку наступних церков. Тому оця перша частина, яка сьогодні була сказана патріархом, що ніхто не є, що це не є визнана церква, це не відповідає дійсності. Уже саме визнання з боку матері церкви, з боку Константинопольського патріархату, це є факт визнання, яке потім буде підтверджуватися іншими церквами. Пане Андрію, але ви сказали, що насправді, свідомо чи несвідомо, Філарет лиє воду на млин Росії. Яким чином Росія це може скористатися, цим скористатися? Адже, пам'ятаєте, були заклики до сербської церкви, яка теоретично не хоче визнавати Православну церкву України. Я так розумію, що Росія буде працювати, програвши тут частково, та, чи зовсім програвши, вона буде працювати на міжнародній арені, підбурюючи не визнавати церкву? Ви вже десь частково абсолютно сказали це як частинно. Як це буде діяти? Для чого потрібне це розділення? Для того, щоб зупинити процес зміцнення Української церкви тут в Україні. Бо ідеологія і філософія з боку Вселенського патріархату, що навколо помісної церкви, навколо особи предстоятеля, поступово й далі будуть об'єднуватися інші релігійні діячі, будуть приходити єпископи з Московського патріархату, і церква буде зростати.
А якщо є оцей хай невеликий, хай дуже локальний відмежування, ініційоване патріархом Філаретом, це на зовнішню арену для інших церков може стати свідченням того, що церква є нестабільна. Але і так і будуть подавати ідеологи московської канонічності. Але, знаєте, тут в усьому є, і я вважаю, треба бачити промисел Господній. І треба розуміти, що фігура патріарха Філарета для дуже багатьох релігійних діячів і в тому числі і за кордоном, була неприйнятною. Я за останні кілька років, ну, зважаючи на його історію, на те, що він мав анафему, за те, що за ним було кілька десятиліть повного розриву з світовою православною спільнотою. Це ціле покоління, може навіть два покоління виросло, які виросли у несприйнятті Філарета як канонічного ієрарха і як символа, який протистоїть і взагалі тезі про канонічність. І в цих обставинах свідомий самовідхід патріарха Філарета від помісної канонічної церкви, яка, до речі, це другий фейк, який я абсолютно можу заперечити, що вона не є автокефальною, це абсолютно з усіма правами автокефальної церкви і 15-та Євдиптиху. Так от, відхід патріарха Філарета від цієї церкви насправді може стати певним сигналом для інших церков про те, що тут зібрані, власне, ті, хто є повністю вкладається в помісній церкві у рамки того, що вони розуміють під канонічності, і це навіть може пришвидшити процес визнання. Один із глав помісних православних церков, кожного року маємо нагоду зустрічатися, і казав таку приблизно тезу, що до тих пір, поки Філарет буде в цій церкві, я її не можу визнати. І тепер, як святіший патріарх відходить, у нього пропадає останній аргумент, щоб не визнавати помісну українську церкву. Пане Андрію, відходить непросто. І, до речі, зараз, напевне, перед Православною церквою України, перед митрополитом Епіфанієм дуже непросте завдання. Насправді їм потрібно якимось чином реагувати. Поки що вони реагують м'яко, на рівні заяв. Але, на вашу думку, чи потрібні більш якісь радикальні дії щодо Філарета? Ну, бачите, я поділяю позицію священоначалля Православної церкви України, що треба почекати. Я думаю, що є ще десь певна бажання, очікування, намагання таким чином бачити ситуацію, що вона не призведе до найтрагічнішого результату, до того, що утвориться нова паралельна структура. До речі, Міністерство культури зареєструє утворення, яке теоретично може оголосити Філарет. В нас діє закон про свободу совісті. Якщо буде підпадати нове релігійне утворення під всі критерії, які підстави не зареєструвати. Але це треба спочатку дочекатися, подивитися папери, а потім уже... А якщо буде назва Українська Православна Церква Київського Патріархату? Ну, знову ж таки, оскільки вже такої структури не існує, хтось її хоче відновити, теоретично це можливо. Але це, знову ж таки, треба дивитися, як це воно буде препаровано, яка буде позиція всього релігійного середовища, це комплексне питання, і тому тут я би не хотів зараз наперед якісь речі говорити. Це треба мати вже папери і тоді вже якось оцінювати ситуацію. Пане Андрію, ті, хто уважно слідкують за церковними подіями, зауважили, що останнім часом, десь протягом місяця, уповільнився перехід парафій з під Православну церкву України. Як ви пояснюєте цей процес? Пов'язаний він чи не пов'язаний з діями, заявами Філарета? Дивіться, там цілий комплекс питань. По-перше, і це одне з аспектів. Другий – це політичний момент. Для дуже багатьох і ієрархів, і представників духовенства білого, парафіяльного, постійно впроваджувалася теза, що от прийде новий президент, зміниться влада, ми все відіграємо назад, навіщо вам кудись рухатись, якщо ми і так будемо вертатися назад. І це був такий своєрідний лозунг. Почався знов процес. От недавно під Вінницею, здається, Вінницькі хутори перейшла парафія. Тобто процес зараз знов поновиться, бо це є об'єктивні закономірності. Крім того, були штучні намагання цей процес загальмувати. Починаючи від сприяння фінансового і дотації тим священнослужителям, які всіма силами опираються цьому процесові, і аж до створення спеціальних мобільних груп реагування,
ледь не десант, дуже схожий до ФСБшного, двох-трьох автобусах, який приїжджає в село, де тільки починаються певні руги. В одному автобусі священнослужителі, в іншому віруючі, нібито зібрані. І в третьому автобусі молодики, які це все охороняють. І вони гальмують, і вони застрашують ціле село. От уявіть, просте десь там село, на Буковині чи на Поділлі, приїжджає три автобуси, 100 чи 200 людей, і як себе прості люди, бабусі, сільські жителі себе, вони починають боятися цих процесів. А такі групи діють. І, до речі, от дивимося ці всі фотографії, яких дуже багато опубліковано, от, мовляв, є наша громада, яка не хоче переходити і в якій там вона залишитися у так званій канонічній московській церкві. І ми бачимо завжди 4, 5, 10 священнослужителів. Так нібито в сільській парафії є по 10 священнослужителів. Це ж явно зібрані і навіть публікуючи ці фотографії, не хочуть зрозуміти, що самі ж себе підставляють, пародіюючи реалії на місцях. Але процес буде продовжуватися. Його гальмування, зрозуміло, що на користь є Московській церкві, яка докладає всіх зусиль, не бажаючи цього допускати рухатися. От буквально щойно відбулася зустріч настоятелів цих парафій із керуючим справами, де були отримані такі недвозначні жести: ми вас не кинемо, ми всіх вас забезпечуємо. Тобто нам є ціла програма утримання духовенства і переконання духовенства Московської церкви в тому, що воно отримає більші дивіденди, якщо воно не погодиться на перехід в помісну церкву. Пане Андрію, а зараз, напевне, політично-церковне запитання, тому що, наскільки я розумію, руський мір торкнувся і вашої сім'ї, ваш син Святослав Юраш балотується в народні депутати від «Слуги народу». По-перше, як вам вибір його? Це його вибір. Я не коментую. Кожна людина має право обирати. Тоді наступне запитання. «Слуга народу» виставив своїх кандидатів на відкрите голосування. І я бачила, що дуже багато дизлайків якраз стосується вашого сина. Ви написали на фейсбук-сторінці, що на нього напав руський мір. Ну, ви ж бачили. Серед тих дизлайків, по-перше, пішли відверті боти. Там є насправді, і це вже ми перевіряли, там є 5-6 адрес, з яких створюються штучні адреси, їх сотнями і свідомо вкидаються. Не тільки, до речі, найбільший рейтинг на нього. В нього навіть на сьогодні дизлайк десь в 2,1 рази. В нього вже на сьогодні 1700 тих, хто його підтримує, і 3200, але є інші кандидати, в яких в 5-6 разів є оця різниця. Тобто це комплексне питання. Святослав Юраш є тільки частиною великої атаки. Дуже багато адрес іде з ДНР і ЛНР. І зараз підключилися IP-адреси у Росії. Тому це спланована ФСБшна акція по дискредитації тих людей у списку «Слуги народу», які чітко бачать пріоритети помісної церкви і працюють заради інтересів України. Пане Андрію, дуже вам дякую. Андрій Юраш, директор департаменту у справах релігії Міністерства культури України, був гостем цієї частини інформаційного дня. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь, невеличка рекламна пауза, далі засідання Верховної Ради, а потім інформаційний вечір підхопить день і вечір підхопить моя колега Лариса Губіна. Будьте з нами.